Вітаю вас на каналі Sunlarix. Сьогодні ми приїхали в Львівську область, село Липники, будувати сонячну електростанцію під зелений тариф. Ось ми бачимо сонячні панелі, 575-ватна Trina Solar, 52 штуки. А також мережеву інвертора Huawei на 30 кВт. Дана станція буде розміщена двома способами. Перший спосіб – це робиться металоконструкція, заливаються стовпчики, тобто це буде наземна конструкція, а решту панелей, тобто 16 штук, буде стояти ось на цьому даху. В тому числі клієнт економить на самому кріпленні.